З кількох сотень опитаних школярів 10-15 років половина стверджує, зазнає насильства. Це статистика дитячих омбудсменів міста. Зазвичай підлітки бояться відкрито говорити про насильство у своїх сім'ях з дорослими, а от з однолітками стають відвертими. Насильство насправді це та тема, яка існує, і проблема насильства вона існує. Проте ми не завжди її бачимо. Сучасні діти інформацією про свої права озброєні. Наприклад, п'ятикласники довго не міркують, аби дати визначення, яких утисків зазнають від дорослих. Коли людина змушують робити те, що вона не хоче. Робити уроки – це теж насильство. Буває таке. Або ж, можливо, прибирати. Ти хочеш їжі, а вони тобі не купляють. А вже без жартів школярі пригадують випадки, коли їх обмежували чи ображали безпідставно. І далеко не всі дії старших називають насиллям, демонструючи неабияку обізнаність у цьому питанні. Є такі види насильства – екологічні, фізичні, моральні і сексуальні. Мама виганяє за комп'ютера, вона цим нам робить тільки лучше, тому що комп'ютер нам зір садить. Та найчастіше дітвора скаржиться на своїх однолітків. В школах учні цькують один одного. Психологи вважають це проявом агресії. Мовляв, енергію та емоції забіяк слід направити в мирне русло, зацікавлювати спортом чи творчістю, а батькам – контролювати свою поведінку дома. Дитина може бачити, як батько кричить на матір і так далі. Дитині змінюється психіка. І саме через ці зміни, коли вона, наприклад, приходить до школи, її психіка також змінюється і вона також починає себе неправильно вести. В скаргах дітей на шкільне чи домашнє насильство розбираються правоохоронці спільно з соціальними службами. Інспектори проводять бесіди з батьками. В разі потреби беруть родину під постійний контроль. Таких у Вінниці 23. П'яти з них – жорстоке покарання дітей – це норма. Якщо за півроку атмосфера в родинах не зміниться, батьки понесуть покарання. Від штрафу до позбавлення батьківських прав. Ірина Корж, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко. Новини. Телеканал «Віта».